Людина епоха у Черкасах. Напередодні легенда російського шансону Віллі Токарєв відспівав двогодинний концерт наживо. Подивитися на знаменитого шансоньє прийшли від малого до великого. Черкасці надихалися позитивом, який випромінює співак. Йому майже 80, та спостерігаючи за тим, як вправно він співає і підтанцьовує на сцені, так і не скажеш. З концерту повернулася наша Олена Берестенко. Йому 78, та на сцені Віллі Токарєв – 20-річний юнак. Перед черкасцями легенда шансону постає у своєму звичному образі. У веселому костюмі, причесаний з лоском та з вусами. Вони – його незмінний атрибут, як і голос з хрипотою. Востаннє імпозантний вусань приїздив з гастролями до Черкас аж всередині 90-х. Добрий вечір, уважаємо українські друзі. Я рад, що сьогодні, після 17 років, коли я вас був з концертом, я знову в вашому місті. Привітавшись з глядачем, дякує за теплий прийом та хвалиться. У Черкасах його пригощали царськими наїдками, зокрема морським делікатесом – раками. У житті ж співак невибагливий, каже, те, що стосується і сцени. Якщо побачить, що залу знайомі його пісні, то вже за радість. Якщо по реакції на ваших лицях увижу, що ви знаєте мої пісні, нам буде дуже приємно. Вихідець з Кавказу, він об'їздив увесь світ, тривалий час жив в еміграції. Токарєва навіть називали почесним євреєм Брайтона, бо у 80-х він був на слуху в усієї Америки, виступав у кращих ресторанах Нью-Йорка, та це було потім. А спершу шансоньє довелося пройти, як кажуть, Крим-Рим і мідні труби. Він працював і листоношею, і таксистом. На початку 90-х, після 15-річної розлуки, Токарєв повертається на батьківщину і з того часу стає улюбленцем мільйонів співвітчизників. Уперше за майже два десятки років він і в Черкасах. Містяни кажуть, люблять Токарєва за веселі пісні з незатійливою римою. І люблю, обожаю шансон, його пісні всі обожаю. І його люблю. Мені здається, що це людина доброї душі і такої відкритої натури. Я захоплююсь ним і все мені подобається. Якщо я дізналася про цю зірку, то я маю таку мету, що я повинна її побачити наживо. Тобто не те, що по телевізору. Побачити наживо людину-легенду прийшло чимало черкасців. Зал Палацу культури «Дружба народів» заповнений вщент. Глядачі зізнаються, прийшли отримати той неймовірний заряд бадьорості та любові до життя, який випромінює співак. На піснях Віллі Токарєва виросло не одне покоління, та й через десятки років вони звучать так само яскраво і радісно, як і колись. Олена Берестенко, Аркадій Тимоненко, Віка Новини.